Сьогодні всесвітній день без інтернету, тому бажано це все провести офлайн і зробити це з користю. І розкаже нам сьогодні пан Андрій Арещенко, інструктор слова, яке ми сиділи і повторювали декілька разів. Я надіюся, що я його повторю з першого разу правильно. Інструктор з ваджра йоги, людина, яка займається енергетичним лікуванням і практикує його з 1989 року. Це я практикую йоги. Це йога, так? Ага. Енергетичне лікування кілька років, років 8 десь. Медитація. І це дозволяє медитація, вона дозволяє розкрити певні можливості організму, взаємодіяти певним чином з реальністю, таким чином, що можна її гармонізувати. Неважливо, що людину, рослину, тварину чи простір, все це входить в резонанс з тим, хто направляє увагу на цей об'єкт, і відбувається гармонізація. Розкажіть, будь ласка, чим тоді відрізняється ваджра йога від звичайної йоги? Ну, це напрямок виник таким цікавим чином. Ми почали з друзями, цей напрямок створив Анатолій Пахомов. І коли ми займалися йогою, ми товаришували, і на певному етапі ми побачили, що деякі практики йоги, які в нас розповідають, що це як йога і дають нам, вони руйнівні для нашого організму. Фізичні практики деякі. І коли ми почали вивчати більш глибоко трактати з йоги, виявилося, що в трактатах з йоги таких практик немає, і ми почали ці практики трошки прибирати. Прибирати і фільтрувати. І коли давали конференції певні, розповідали, як певні практики впливають на фізіологію, виявилося, що ті люди, які вже давно практикують йогу, вони не приймають вже, що це не корисно. І виявилося, що простіше свою школу створити, ніж комусь доводити, що корисно, що не корисно. Тому така практика ваджра йоги, її ще ми спочатку називали «коректний підхід до хребта». Тобто були прибрані всі практики, які можуть порушити роботу нервової системи. Ну так, вона виникла. Потім, коли ми проаналізували, то виявилося, що йога – це набагато більше, ніж робота з фізичним тілом. І почали називати ваджра йога, тому що йога – це робота з розумом, це розвиток уваги, це робота з глибинними програмами, які нас обумовлюють. І це дозволяє нам побачити, доторкнутися до того, хто я є, війти в стан внутрішньої тиші і прибрати ті програми, які мене обумовлюють. Ну, це направлена якраз практика йоги, медитація. Mm-hmm. І якщо брати медитацію, то можна, якщо коротко її так от описати, що це пильна присутність. Коли я стаю дуже-дуже уважним, і коли я вхожу в стан, коли мене не відволікають зовнішні аспекти реальності. Тобто я знаходжуся в тиші. Перше, чим я стикаюся, це з внутрішнім напруженням і з певним рухом всередині. Постійний такий рух думок, і це викликає у людей такі, що медитація щось не моє. Тому практика йоги, вона така дуже цікава в тому, що ми готуємо свій розум до такого стану тиші. І ті практики, які використовуються, це асани і пранаями. Пранаями – це дихальні вправи, які дуже сильно активують наш мозок, вводять його в певний стан, спроможний до концентрації. Я, виконавши певні дихальні практики, сідаю, і в мене наступає такий стан тотальної тиші. Тотальна тиша. І не чуємо повністю нічого, навіть те, що відбувається навколо. Так, да. Це називається пратьяхара, коли зовнішні імпульси на мене не впливають. І в цьому стані тиші я зосереджуюся на певних аспектах, які в мене знаходяться всередині. Я загострюю свій розум, перше, на що направлена медитація, то на початку загострення розуму і врівноваження його. Коли я загострюю свій розум і направляю всередину свою увагу, я починаю бачити імпульси, які мене обумовлюють. На санскриті це називається рага і двіша. На українській буде це потяг та відраза, мабуть. Російською це отвращення і влічення. Тобто я починаю бачити ці імпульси, і в мене з'являється можливість, якщо я бачу, що мене обумовлює, не реагувати на це. То в мене, якщо є залежність певна, там, чи від алкоголю, чи від їжі якоїсь, чи від спілкування, чи від чогось, я бачу цю залежність на рівні фізіології, і не реагуючи на це, я можу звільнитися від неї.
Просто цікаво. Сьогодні всесвітній день без інтернету. Тоді, можливо, розказати, чим би себе можна було зайняти от в цей день, тобто сьогодні день офлайн. Важно, що це все було. Да. Ну, ми коли входимо в інтернет, це дуже великий потік інформації, різноплановий в нас, розум постійно в русі знаходиться. І це призводить до, з часом до виснаження нервової системи, з'являється депресії, певний такий розгубленість, а хто я, що мені треба. І коли... людина дуже довгий час знаходиться в цьому ілюзорному просторі, це може призводити до певних фізіологічних порушень. До чого призводить медитація, йога та ж? Ну, якщо от зараз немає інтернету, це можна почати якраз медитувати. І з чого можна її почати? Це такі прості дуже дії, коли я, наприклад, п'ю там каву чи чай, чи роблю якусь роботу по дому, я використовую цю фізичну діяльність для того, щоб... медитувати. Тобто не обов'язково сидіти непорушно, зосереджуючи увагу, бо це дуже глибинна практика і не відразу вона може вийти. А можна виконувати ту діяльність, яку я постійно роблю, і привносити в цю діяльність аспект медитації. Тобто, коли я роблю якусь роботу, я повністю в неї занурююсь. Яким чином це можна робити? Коли я, наприклад, наберу чашку, я зосереджуюсь на тих відчуттях, які в мене виникають від доторку до цієї чашки. Коли я беру підношу чашку до рота, я відчуваю, що відбувається в тілі, який смак у напої. Тобто я повністю зосереджуюсь на тих відчуттях, які в мене. А давайте зараз попрактикуємо, можливо, в мене вийде. Ну, беремо чашечку. Так, беремо чашку. І відчуваємо, які відчуття з'являються в кінчиках пальців, рук. Що в мене відбувається при цьому всередині всього тіла. Буду описувати, правильно? Так, ну, я відчуваю, так, що вона стає теплішою, ось, і вона така гладенька-гладенька. Тобто, ось ці відчуття у мене зараз є. Якщо брати вже чашечку ось так, то вона тут тепла, тут більш холодна. Також, правильно? Так. Ось якщо запах, ну, в цілому вода так, пахне водичкою. Ну, вода в неї свіжість є, або може не свіжою бути. Тому, якщо в нас немає нюху, ми не можемо проаналізувати. Якщо у нас немає нюху, це означає, що не виходьте на роботу. Це вам невеличка порада. Ну, тут я на рахунок іншого трошки. Ми не можемо проаналізувати, яку їжу ми їмо і які напії ми п'ємо. І тому не можна ні пити, ні їсти, поки він не відновиться. Ага, ого, а як так? Якщо ми не відчуваємо смаків, не відчуваємо нюху, поки... Ну, ми не можемо проаналізувати, організм нам не може сказати, що мені підходить чи ні. Тому відразу треба відмовитися від цього. І він дуже швидко відновиться. Ну, зараз давай ми повернемося до медитації. Тобто, можна будь-яку практику робити, як медитацію. Їхати за кермом, прибирати вдома, займатися будь-якою діяльністю, приносячи в це аспект медитації. Бо сама практика, як формальна, коли ми сідаємо непорушно, вона призводить до дуже глибинних змін і... Це не відразу то людина готова. Потрібно підготуватися, правильно? Так, потрібна підготовка певна. Але до чого призводять ці глибинні зміни? Ми зараз фізіологію розберемо, як це працює. То в 2008 році Елізабет Блекберн із кількома вченими, вони вивчали тіломери. Не знаю, знайомий цей термін? Ні, не знайомий. Тоді, можливо, хтось із глядачів не знає. У нас на кінчиках хромосом є ковпачки, білкові ковпачки, які захищають хромосоми від певних порушень. Так, і ми коли зараз спілкуємося, у нас постійно йде ділення клітинок. Постійно ми поділяємося, і ми через деякий час, ми можемо сказати, на клітинному рівні вже зовсім інші. Постійно змінюємося. І коли Елізабет Блекберн вивчала ці тіломери, вона знайшла дуже цікаві організми. Вони знаходяться в тіні. Неважливо, це одна клітиня. Організми, в яких при діленні клітин відбуваються дуже такі магічні процеси. У людин, коли клітина ділиться, то тіломери вони зменшуються в розмірі. Ділення відбулося, зменшилося, і на певному етапі ділення вони стають дуже маленькими і відвалюються. І подальше ділення клітини відбувається з порушенням хромосом. Тобто клітина стає неповноцінною, накопичується певна кількість цих клітин, і людина старіє і починає хворіти, і
помирає. Просто помирає. І вона результат називається. Так, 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 так. І вона вивчала ці організми маленькі. В чому особливість цих організмів була? Що в них при діленні клітин тіломери не зменшувалися, а іноді навіть більшого розміру ставали. Тобто вони такі коливалися, і не було змін. Бенджамін Баттон виходить? Що? Бенджамін Баттон? Людина, яка є така книжечка, там, де людина народилася старою і вона молодішала. Так, ну вони можуть сказати безсмертні ці одноклітини. Якщо її там зварити, то вона гине. Якщо не варити, то вона може бути скільки завгодно то в одному тілі. І вивчаючи ці організми, вона винайшла, що в них дуже багато ферменту, який пізніше назвали як теломераза. І коли витягували цей фермент у цих одноклітинних організмів, вони починали старіти і помирати. І виявилося, що цей фермент у організму людини теж є. Теломераза. Вона теж виробляється певним чином. І коли проводили потім, вони почали проводити різні досліди з людьми, щоб зрозуміти, чому ж, якщо цей фермент в нас є, чому ми хворіємо та старіємо, чому у нас відбуваються ці біологічні такі зміни. І проводили досліди з тими людьми, які знаходяться в стресовому стані. Ну, наприклад, робота, слідкують за тяжко хворими людьми. Ну, це важка робота. Там ти цілодобово там повинен бути уважним до цієї людини, там робити якісь речі, які тобі не подобаються, і так далі. І дослід відбувався там 4 роки, і коли потім перевіряли їх тіломери, виявилася лінійна залежність, що дійсно вони дуже швидко постаріли. Але у кількох з цих людей, які проводили цю роботу, там вибірка там кілька сотень було, виявилося, що тіломери не зменшилися в розмірі. Тобто вони не постаріли? Не постаріли, так. І коли спілкувалися, з цими людьми, що чим вони відрізнялися від інших? Вони не сприймали роботу, яку вони виконують, як якийсь обов'язок. Вони сприймали це як можливість проявити себе. А хто я в цій ситуації? Тобто це вони сприймали як дар. Угу. Тобто ми можемо будь-яку ситуацію в своєму житті сприймати або як дар, це коли я... Або можливість, наприклад, так, проявити, хто я в цій ситуації. Або я можу сприймати як жертва. Ну, наприклад, людина як жертва, ну, я повинен там дивитися за цим, тому що мені там гроші потрібні, ще щось там, якісь умови такі. І це створює певну внутрішню напругу. І виявилося, що ця внутрішня, можна сказати, хронічний стрес, це надмірок кортизолу. Тобто в нас кортизол постійно виробляється, але коли його небагато, то він не впливає, він корисний, коли ми можемо певну дію там дуже швидко зробити якусь. А коли надмірок кортизолу виробляється, то він є антагонізмом теломерази. Тобто теломерази не стає, і при діленні клітинок ми дуже швидко старіємо. Тобто коли я не приймаю певну ситуацію, у мене є психічне напруження, в цей час я старію дуже швидко. Якщо я когось критикую там себе, чи іншу людину, чи якісь події, чи щось, в цей час я, можу сказати, руйную сам себе. Медитація дозволяє війти в цей стан тотальної тиші. Коли я вхожу в цей стан тиші, перше, що з'являється у мене, це стан блаженства. Я відчуваю щастя. І це таке відкриття для людей, які перше це відчуваються. Просто, ну, щоб відчути це щастя, нічого не потрібно. Це в мене є. І мені просто не треба від нього тікати. І коли я входжу в цей стан тиші і відчуваю цей стан натхнення, щастя, і знаходжуся в ньому деякий час, з'являється, мозок входить в певний режим роботи, який можна назвати ясність. Я починаю дуже ясно бачити речі, як вони є насправді. Тобто не ілюзіями, а все так, як воно відбувається так, зараз. Так. І коли людина це починає бачити, вона починає довіряти реальності. Вона починає бачити, що реальність по відношенню до неї проявляється найкращим чином. І вона починає бачити ті дари, які реальність певним чином намагається до людини донести. А коли я супротив цьому, я не бачу побачити цей дар. Я втікаю, в мене є напруження певне. Ну, я все час старію, хворію і помираю. Тобто медитація, то, ну, якщо на цьому рівні клітинному брати, вона призводить до того, що тіломери в нас не зменшується в розмірі, чи зменшується в меншій мірі, чим якщо я не медитую. Потім ця ж жінка Блекберт, про яку я вже говорив, вони взяли ще одну групу людей, які... Ще однієї перевірки? Так, ще одної перевірки. Це новий експеримент? Так, новий експеримент, так. І взяли групу людей, які працювали з психічно хворими людьми.
це ще більш важка робота, тому що ну просто фора людина, психічна фора – це таке дуже сильне напруження. І що зробили? Навчили цих людей медитувати. Дали їм таке завдання. Ви медитуєте кожен день 15 хвилин. 15 хвилин – це теж магічний термін такий. І перевірили через кілька років. Вони кожен день зранку і ввечері медитували по 15 хвилин. У них з'явився навичок входити в стан присутності і приймати ту подію, які, з якою вони стикаються не як якась... Як виклик. Як виклик, да, як, а як дар, який можна розпізнати і проявити себе, хто я в цій ситуації. І це призвело до того, що за той же час, 4 роки з ними теж проводили дослід, перевірили, що тіломери не зменшилися в розміри. Психічна хвороба, вона вилікувала ще, вони залишили з таким самим, тільки ну, просто... Так, це ті, хто дивився за психічну фору. Психічну фору людини навчити медитації, це дуже важко. Я подумав, що в психічних хворих, і мені прям стало цікаво, думаю, а вдруг вони все ж таки... Ну, якщо людина вже починає медитувати дуже глибоко, і в неї з'являється така сила, потенціал, енергетичні, психічні, що знаходячись біля психічної хворої людини, вона може навіть прийти до тями і стати свідомою. Тобто це особливість нашого розуму, що коли ми стаємо дуже гармонійними, дуже цілісними і випромінюємо світлі почуття, ми зцілюємо навколишній простір тих людей, які з нами спілкуються, і все-все-все ми зцілюємо просто своєю присутністю. Ми сьогодні говорили про напруження, і було б дуже цікаво, можливо, якби ви показали якусь вправу для новачків, як зняти напруження, тобто якусь дихальну, там, можливо, так, щоб людина розслабилась. Так, дихальні практики, вони найпростіші для розслаблення. І, ну, давайте я буду разом з вами, будемо повторювати, і, можливо, ви мене навчите. Ну, по-перше, сама... спостерігання дихання, воно вже призводить до певного заспокоєння. Ось можна просто, наприклад, раз. Ну, не дарма ж там кажуть, що дихай спокійно, коли якась нервова ситуація. Я думаю, це якраз і пов'язано саме з цим. Так, так. Ми можемо, ну, на початку ми можемо закривати очі, тому що буває людям важко зосередитися в внутрішніх процесах, коли очі відкриті, дуже багато відволікаючих факторів. Або є така практика, що коли можна очі не закривати, ну, буває так, що нам не можна закривати, але ввести розум в спокійний стан. Наприклад, ліве око дивиться вліво, а право вправо. Ось можна спробувати відразу. І відразу з'являється такий певний стан, коли розум вже не блукає. Ну, спробую. Ліве око вліво дивиться, право-право. Я боюся, що зараз поламаю собі очі, ну нічого. Ліве вліво, право-право. Плечі розслаблені, зап'ястя розслаблені. І ми спостерігаємо, як повітря торкається ніздрів на вдосі і видосі. Якщо немає відчуття від доторку повітря до ніздрів, ну, буває, що чутливість не розвинута, можна кілька зробити більш глибоких вдихів-видихів. Відчувається, як заходить повітря в ніс. Так, це воно, так. І на цьому відчутті ми зосереджуємося. І кілька таких більш глибинних вдохів-видихів зробили і завмерли. І відчуваємо вже природній. Відчуття від доторку повітря. До ніздрів вдих і видих. Я боюся заснути. Так, да, це може так призводити до того, коли ми концентруємося на диханні, це може прибрати безсоння. Безсоння? Так. Ось, у мене є такі проблеми. І... Да. Це... Да. І є така практика теж. Ну, наприклад, ми коли хочемо щось зробити, у нас з'являється певне напруження. І, наприклад, я хочу заснути, у мене всередині є напруження. Я не можу заснути. І є такі, можна сказати, уловка українська, як буде. Уловка? Уловка. Ось, важко сказати. Ну, добре. Тоді ми закриваємо очі, лягаємо. І, вдивляючись темряву, намагаємося не заснути. Ми закриваємо очі? Так, да, вдивляємося в темряву і намагаємося не заснути. І це коли робити ввечері, намагатися не заснути, то людину дуже швидко вирубає. Серйозно? Так, так, так. Ти думаєш, щоб не заснути, мабуть, мозок твій діє, щоб не спи, не спи, не спи, і засинаєш, правильно? Ну, там можна там багато аналізувати, але так це працює. Спостерігання дихання, да, таке спостерігання простору перед собою з намаганням не заснути призводить до того, що я засипаю. Я так розумію, краще це робити на ліжку і так, лежачи, ніж так, сидячи. Сидячи це теж може спрацювати. Коли люди починають медитувати, намагаються спостерігати
тримати дихання. Вони просто засипають, падають, навіть можуть вдаритися лбом у підлогу і не проснутися. Ого. Тобто йде спочатку йде дуже глибинне заспокоєння, мозок входить так званий альфа-ритм. А на подальших стадіях, коли людина вже не спить, то з'являється цей ритм, коли з'являється ясність, коли я дуже чітко сприймаю реальність, починаю розрізняти, що є що. І ми казали про теломери, теломеразу, що впливає медитація певним чином на це. Іде активація також ретикулярної формації, це група нейронів корі головного мозку під час медитації. А ця ретикулярна формація, вона є дирижером роботи всього мозку. У нас мозок стає дуже активним. І, можливо, ви знаєте, що свого часу ще Хосе Дель Даго, це вчений, який вивчав ретикулярну формацію, він, вивчаючи різні участки мозку, і дуже багато вчених, які займаються нейрофізіологією, вони знайшли дивну річ, що виявляється, 65% участків нашого мозку відповідають за наше гарне почуття, за стан щастя. 5% за стан незадоволення, нещастя, і останні нейтральні не знайшли, що, за що не відповідає. І коли ми активуємо мозок будь-яким чином, там нова їжа, нові враження, мандри, там наукові різні розробки, там розробки, там гра в шахи, там шахмати, тобто включення мозку. Медитація – це тотальне включення мозку. Будь-яка діяльність, вона активує мозок, і ми відчуваємо задоволення. Якщо наш мозок не активується, то ми входимо в такий депресивний стан. І 5% клітин мозку, які дають стан незадоволення, якоїсь депресії, вони потрібні нам, щоб зрозуміти, що я кудись не туди йду, я щось не те роблю. Тобто наше тіло, воно не стільки цілісне, не стільки гармонійне, воно запрограмоване на те, щоб ми від кожної миті життя відчували радість, щастя, натхнення, щоб ми в цьому потоці постійно знаходилися. І навіть якщо я роблю якусь помилку, воно теж нам підказує, що я щось не те роблю. І ця медитація дозволяє якраз зрозуміти, побачити, що я не те роблю, відмовитись від цього і включити ті процеси, які дозволяють мені бути щасливим кожного миті життя. Це от є особливість йоги, єднання з реальністю. Я починаю бачити реальність не як ворожу по відношенню до мене, а як дуже цікаву гру, живу, яка просто в кожній своїй миті несе нескінчений потенціал. Досить цікаво. У мене одразу виникло запитання, як ви тільки зайшли, я звернув увагу, що у вас є кулька в руці. Що це за кулька? Це магічний кристал. Магічний кристал? Так. Все в житті магічне. Тобто все наповнене певною силою, потенціалом. Ми цього не помічаємо з неуважності. Ми постійно знаходимося в русі, і це нас робить дуже поверхневим. Коли я затихаю, коли я вхожу в стан медитації, коли я стаю дуже-дуже свідомим, я починаю бачити ті аспекти реальності, які були для мене недосяжні. Всі живі організми, наприклад, ось кристали, рослини, тварини, вони мають свідомість, вони мають свій енергетичний потенціал, і ми можемо спілкуватися з ними. І коли ми входимо в такий свідомий зв'язок з певним, наприклад, кристалом, він може мені допомагати, він може мене підтримувати, він може там створювати певне поле для мене. Це вже така дуже езотерична така тема. Тобто краще повернемося до фізіології, бо це такі речі, які з'являються вже по мірі глибинної практики. Коли я дуже багато практикую, в мене може з'явитися дар такого відчуття енергії і спілкування з певними аспектами реальності, які ми вважаємо, що вони несвідомі. Наприклад, більшість людей вважає, що рослини несвідомі. А вони насправді свідомі. Так, ось так ми досить цікаво поспілкувалися з паном Андрієм. Друзі, ми нагадаємо, що сьогодні Всесвітній день без інтернету. Якщо вам немає чим зайнятися, займіться сьогодні йогою, як мінімум дихальними вправами, які ви вже сьогодні побачили. А ми дякуємо вам за те, що ви переглянули це відео. Не забуваємо поставити ось такий жирний лайк, написати якийсь коментар для того, щоб наше відео піднімалося в рейтингах. І якщо воно вам максимально сильно сподобалося, не забудьте перекинути це відео своїм друзям для того, щоб вони також побачили і дізналися багато корисної інформації. We'll be right back.